Україна та Італія разом. Саме таке повідомлення доносить міжнародна виставка сучасного концептуального мистецтва «Єдиний простір». «Єдиний простір» – це новий проєкт. Його проводить Український тиждень мистецтв з своїми партнерами, з партнерами з Італії. Це проєкт, він стартував цією виставкою. На цій виставці, по суті, були представлені художники з України, з різних регіонів України. На цій виставці представлені художники з Італії. А їх досить мало вийшло, тому що це, ну, як початок. Проєкт «Єдиний простір» створений, щоб поєднати цінності прагнення митців різних культур та вийти на новий рівень усвідомлення себе та світу. Цікаво, наприклад, те, що італійці так само цікавляться українським мистецтвом, як і українці італійським. Тому на цій виставці інколи навіть важко відрізнити, де італійці, а де українці. Своєрідний симбіоз мистецтва різних країн – це ще один крок в напрямку культурного обміну між Україною та Італією. В межах проєкту представлені дві виставки – «Рушійна сила» та «Стіна». Це фантазії та рефлексія на тему взаємодії часу та простору. Україна опинилася в центрі цих змін. Можливо, вона є каталізатором, можливо, вона є епіцентром, я не знаю. От її положення, але те, що вона ізначально співпала з цією зміною, якось так не те, що мене заскочило, а довело. От якусь таку вірність моїх перечуттів, яка була проєктована в цьому проєкті. Сутністю його є протистояння, внутрішнє протистояння старого і нового, внутрішнє протистояння понятійних моделей. І от протидія насправді це не ознака якихось фізичних перетягань канату. Це те, що знаходиться в нас всередині, це символ нашого дуального мислення. Сейчас тяжелое, такое время переходное, и очень много происходит в очень короткий срок, очень много происходит событий. И вот хочется эти события зафиксировать, как-то отобразить во времени в истории. И вот этот проект, здесь есть возможность показать эти наработки, которые, собственно говоря, я сделал. Донецький аеропорт, Кобзар, Біблія та Софіївський собор. Все це лягло в основу ікони, яку присвятили пам'яті загиблих на Донбасі. Привезли сюди спільний італійсько-український проєкт. Ікона пам'яті загиблих за незалежність України. Італійські митці, італійська діаспора її виробила в Італії, і тут ми її будемо розпространяти. В нас вже є група волонтерів, які будуть цим займатися. На ній зображена Матір Божа в українському такому стилі, тому що це наша війна українська. І український воїн. На задньому плані зображений символ українського протистояння, Донецький аеропорт. Зображені християні та Кобзар, Біблія, свічка, це вічна пам'ять. І зображений Софійський собор, що розповідає нам, що ми вийшли із Київської Русі. На цій виставці можна буде придбати у художників твори, а художники свої гонорари і свої кошти перераховують волонтерським організаціям. Проєкт зібрав різнопланове мистецтво, тому завітавши на виставку, кожен може знайти для себе щось цікаве.